тема стосується відзначення Дня танкових військ. Попри те, зараз нам вдалося ексклюзивно домовитися із представниками 3-ї окремо штурмової бригади і, власне, дізнатися інформацію про Андріївку і про інші селища, які попередньо вже анонсувала заступниця міністра Ганна Маляр, що вони є звільненими, так? Зараз ось вже є інформація станом на 17.20. Ганна Маляр пояснила, чому сталася помилка в інформації про звільнення Андріївки. Тут її цитата. Відбувся комунікаційний збій між декількома джерелами інформації, які доповідають безпосередньо з місця події, написала заступниця міністра оборони. Ганна Маляр уточнила, що в Андріївці є певний успіх та станом на зараз тривають важкі бої. Тож, що там зараз насправді відбувається, як то кажуть, із перших уст? Зараз до нас доєднається хтось із представників 3-ї окремо штурмової бригади. Це все робиться у прямому ефірі, так? Вже так, до нас підказують. Що... Так, Микола що... Волохов, це командир підрозділу ТЕРА у складі 3-ї окремо штурмової бригади, має бути вже разом із нами на прямому зв'язку. Чи є у нас пан Микола? Ще немає, наразі. І ми зараз обов'язково повернемося до пана Миколи, а я ось нагадаю, що 3-я штурмова бригада спростувала заяву пані Маляр про звільнення Андріївки Донецької області. І ось тут також цитата, яка була на їхньому офіційному телеграм-каналі, заява про взяття Андріївки є хибною та перечасною. Наразі тривають серйозні та важкі бої в районах Кліщіївки та Андріївки, йдеться у повідомленні. І ось буквально кілька секунд, і Микола Волохов, командир підрозділу ТЕРА у складі 3-ї окремої штурмової бригади, вже буде разом із нами. І ось поки пан Микола до нас доєднується, ми ще трішки проанонсуємо про те, що будемо сьогодні говорити. Бо вже згодом до нас доєднається представниця 14-ї окремо механізованої бригади імені князя Романа Великого, і ми будемо говорити про відзначення Дня танкових військ в Україні, будемо говорити про особливості, про складності, про модернізацію так танкових бригад в Україні, і акценти будемо ставити на повномасштабне вторгнення Російської Федерації, як потрібно прилаштовуватися і навчатися тоді, коли є насправді обмаль часу, і насправді навчатися чогось новому, удосконалювати свої навики, зокрема і на тій техніці, яку нам допомагають, і знає європейські та західні партнери. І є вже разом із нами пан Микола. Пане Миколо, вітаємо вас. Дякуємо за те, що так оперативно погодилися вийти до нас в ефір. І, власне, нарешті можемо запитати, що відбувається на лінії зіткнення і що відбувається на тих напрямках, про які вже анонсували в Міністерстві оборони нашої країни, що вони є звільненими. Дивіться, потрібно розуміти отаку от річ про війну, так, звільненими, так, дійсно, можна було б так сказати, так, якби, але не варто так говорити, доки результат не є закріплений. Знаєте, як у важкій атлетиці, якщо бачили, коли штангіст піднімає вагу, він її підняв, і є момент, коли він має її зафіксувати, так? І тільки коли він її зафіксує, то говорять про те, що вага взята і результат досягнутий. Те саме те, що стосується певних офіційних заяв і реальності, яка у нас є, треба фіксувати результат. Зараз, якщо зараз мова йде про Андріївку, я так розумію, що про неї мова йде, так, то результат треба зафіксувати. Бої ще все ще продовжуються, і знаєте, некоректно казати на війні, бо війна це зона непередбачуваності. Тут не можна, напевно, казати ні про що, крім тих фактів, які вже відбулися, напевно. Тому така от ситуація. Бої важкі відбуваються за кожен будинок, за кожні півметра. Ворог також підтягує резерви, і я би, знаєте, звичайно, не поспішав би з такими заявами.
Пане Микола, абсолютно ми погоджуємося із вами і задля того намагалися якомога оперативніше зв'язатися і, власне, розповісти це у прямому ефірі для наших глядачів, тому що насамперед ми довіряємо офіційним джерелам інформації, ми намагаємося перевіряти ці джерела інформації, точніше не намагаємося, перевіряємо. Але маєте і розуміти, і українців, і наших глядачів, що кожен метр звільненої землі, який коштує надзвичайно дорого і дається надзвичайно складно, це є маленька перемога для українців, а можливо і велика перемога для українців. Власне, тому про це і говоримо, і вкотре дякуємо за те, що... З приводу офіційних джерел, так, от з моєї практики офіційні джерела от в 95% випадків дають правдиву інформацію. Да, іноді з певними затримками, але ну, всі ми маємо розуміти, що війна і деяка інформація має з'явитися пізніше. Так, що стосовно таких ситуацій, да, так іноді буває, що трошечки є певний розсинхрон. Це ні в якому разі не значить, що хтось когось обманув. Просто що іноді в розумінні військових, так, от нашому розумінні, треба дофіксувати результат і вже потім говорити про його. Про цей результат, так? От дивіться, також таку пораду, якщо цікавитись там тим напрямком Андріївки, то є офіційні заяви 3-ї окремої штурмової бригади. І от якщо орієнтуватися на них, то точно не прогадаєте, бо це, власне, ті люди, ті штурмовики, та піхота, та артилерія, те управління, яка і реалізує взяття цього напрямку. Тому от найкраще раджу орієнтуватися і тоді точно не схибите. Все одно, знаєте, як офіційні джерела все одно отримують цю інформацію по цьому напрямку від нас. Тому ну, з прямих уст про те, про що ми говорили щойно у нашому ефірі, що намагаємося з вами зв'язатися для того, аби отримати безпосередню інформацію із передових позицій. І для того, аби десь фіналізувати вже нашу розмову, вкотре я дякую вам за оперативність, за те, що ви погодились так швидко вийти до нашого ефіру. Чи можемо констатувати успіх? Так, ми не кажемо про звільнення, але хоча б про певний успіх можемо вже заявляти в ефірі? Дивіться, про успіх варто заявляти. Цей успіх підтримується вже, мабуть, не перший місяць, так трохи в голові час змішаний, але не перший місяць, і ми рухаємося вперед. Зберігається позитивна динаміка, так? На тій тій ділянці, де працює третя штурмова, у нас от так не було ні дня, щоб ми не рухались вперед, і не було ні дня, щоб ми рухались назад, і нас відтісняли. У нас дуже позитивна динаміка зберігається, так? Але для нас дуже важливо, так, бути чесними і, ну, взагалі, порядні військові ніколи не присвоять собі якихось заслуг, яких ще немає, так? І тому хотілося б говорити про щось як доконаний факт. Ну, дивіться, якщо піхота, якщо штурмова група веде бій, так? Чи гарно говорити по телебаченню або будь-де, що це вже доконаний факт. Ну, хлопці ще не закінчили свою роботу, так, і цим можна навіть когось зачепити, так, що тут ти сидиш і ще здобуваєш цей результат, а хтось вже заявив, що він здобутий, то виходить, що ти тут робиш, так. Ну, краще завжди, чим, як правило, славляться офіційні джерела, що вони беруть певну затримку, і це варто робити, знаєте, воно від того нікому легше не стане, що секунда в секунду дізналися, що нога українського штурмовика стала на крайній метр з посілка Андріївка, так, якщо дізнатися на 5 секунд раніше чи на 10 пізніше, різниці ніякої не буде, так, а якщо дати хибну інформацію, то може бути, звичайно, різного роду негатив, тому треба бути цим вкрай обережним. Ми дякуємо. Дякуємо вам за те, що знайшли час, за те, що знайшли можливість, і вкотре дякую за те, що погодилися так оперативно доєднатися, і не просто доєднатися, а внести в ясність ту ситуацію, зокрема, яка відбувається на передових позиціях. Микола Волохов – це командир підрозділу ТЕРА у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Бережіть себе.